На минулий півроку відремонтовано провалля на велопішохідній естакаді знову дратує одеситів. Минулої весни на цьому ж місці просіла плитка. Тоді мерія звинуватила у цьому будівництво паркінгу з тенісними кортами впритул до конструкції. Цього року вже кажуть про помилки будівельників. Нагадаю, міському бюджету естакада обійшлася в 74 мільйони 300 тисяч гривень, з яких, власне, на естакаду витратили 46,6 мільйона. Решта, а це 27,6 мільйонів гривень, на підходи та з'їзди з неї. Скільки ж доведеться виділити коштів з бюджету міста на ремонтні роботи тепер? Это, в общем-то, и называется провал. Да. Провал? Нужно платить деньги, чтобы не проваливалось. Это неоднократно будет. Скорее всего, там под низом происходят какие-то процессы, которые вряд ли можно остановить так просто, поскольку каждый раз появляется эта дырка. Мы уже обрисовывали, делали изображение, что там велосипедист лежал когда-то, и мелом обрисовывали. Мы придумывали все, что угодно, но оно все равно проваливается. Ну, а, наверное, будут опять из бюджета идти деньги на это все. Найкраща ситуація під мостом. Поворот униз від Марістела Клаб до 8-ї станції Великого Фонтану став справжнім викликом для водіїв. Асфальтне покриття перетворилося на бугри з величезними тріщинами. Крім того, вода зі зливового колектора стікає на пляж прямо по дахах магазинів.